час оперативних заходів він був виявлений правоохоронцями. На сьогодні достатньо зібрано доказів, що підтверджують його участь у забезпеченні процесу проведення так званих виборів голови ДНР 11 листопада 2018 року. Цей чоловік чергував на той час на одній із виборчих дільниць. Прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт за частиною 1 статті 258 значком 3 Кримінального кодексу України – це участь у терористичній організації. А санкція статті інкримінованого злочину Кримінального кодексу України передбачає покарання до 15 років позбавлення волі.